У Перемишлі Павло разом зі своїми рідними зупинився в Українському народному домі, що дає тимчасовий притулок переселенцям із України. Каже, мати відмовилась від їхньої спільної дитини ще 2 роки тому. І коли ворог атакував Маріуполь, що розташований у 7 кілометрах від Старого Криму, де жила родина Павла, він намагався захистити психіку 6-річного сина. Коли було дуже чутно, він вже не такий маленький, він гучно, страшно. Це людський фактор, ти йому нічого не скажеш. Він просто сидить на тебе з такими очима, дивиться і все. А коли так, не дуже, то так, салютики. І він йде по Старому Криму, салютики, салютики. А це там в обляті Ілліча, Азовсталь, отаке. Я намагався зробити так, щоб моя сім'я не відчувала, що не достає продуктів, що приготовити неможливо, що нема води. Я старався, щоб було все. Отримати пайки – то було випробовування. То, що вони видавалися на метро, і коли там збиралося дуже багато людей, і коли відчинались двері, то все, толпа йде, хто попереду, то неважливо. То може бути дитина, бабуся, вони просто йдуть вперед. Люди падають, а вони йдуть. Дуже тяжко було дивитися на це. Старий Крим родина залишила 8 травня. Раніше не зробили це через відсутність будь-якої інформації про ситуацію навколо Маріуполя, каже Павло. Без зв'язку, взагалі. Тобто ми не знали про Бучу, ми не знали про це, ми не знали про інше. Ми навіть не уявляли, скільки територій вже взяли. Інформації було нуль. Інформація була тільки про те, що треба зробити фільтрацію. І все. Для родини Павла та інших жінок із дітьми в Українському народному домі ще з кінця лютого облаштували зони відпочинку, харчування, класи для навчання польської мови. У нас є також працівники, спеціалісти, які допомагають знайти людям житло і працевлаштуватися, якщо вони цього потребують. Наші волонтери є присутні на Перемиському вокзалі від 24 лютого, і вони круглодобово мають свої чергування. Через нас центр перейшло більше 1000 волонтерів з цілого світу. Тут, в Українському народному домі, Павло швидко знайшов собі роботу. Я відкрив українську групу, подзвонив до першої об'яви і все. І знайшов собі роботу в Лодзі. Досвідчений зварювальник Павло впевнений, що його професійні вміння будуть затребуваними, а відтак він зможе забезпечити свою родину. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.